Покинуті на призволяще. У селищах уздовж лінії фронту вже півтора роки виживають ті, кому немає куди подітися. Без води, світла та тепла. У населеному пункті Водяне лишилося кількадесят людей. Вони навчилися виживати в нелюдських умовах. Тему продовжить Тетяна Блінова. Селище Водяне. Тут немає жодного уцілілого будинку. Вулиця Степова завздовжки кілометр. На ній 26 домівок. Усі покинуті, окрім однієї. Подружжю Смирека нікуди їхати. Живуть Наталя та Роман самотньо. Пойдемо немножко за сусідів, а потім почитаємо при свічці якусь газету з тих ще времен. У Водяному лишилося 80 мирних мешканців. Люди покинуті на призволяще. Вже півтора роки живуть без води та світла. Світла нет у нас уже з 14-го года, 17 июля. Так точно же нет у нас води, ну і всього остального. Ні магазинів, ні больниці здесь нету, ну нічого. Наталія з чоловіком живуть на околиці селища, найближче до зони бойових дій. Від вибухів ховалися у погребі. Вторая дверь, там ми опускались. В 14-му году туди кровать снесли, була скамейки, вещи, все було там. Это мы все время там сидели. Зимою сидели. Одного разу снаряд потрапив у будинок, навесні відремонтували, що змогли. Продуває тут, дує. Окна. А что с окнами было, расскажите? Их повыносило просто с лутками. И здесь не было ни луток, ни окон. Вот это потолок, все это было обвалено, стены пообваливались. Выживают завдяки власному господарству, городу та худобе. Пережили с нами вместе войну. Вот эта вот Милка была контуженная даже. Она не видела и не слышала. Она не знала, где двери. Вот эта вот вся сторона, когда упала, вылетела. Вот эта вот сторона, где вот к ним стоит, вот это потолок, весь, все оно было упало. Все, шифер, все это было на коровах. Питної води у селищі немає. Родину рятує 11-метрова свердловина, викопана колись для поливу. Відкриваємо, щоб не падав мусор і какой-нибудь котик не забіжав сюди. В мирное время мы сюда опускали насос и качали насосом. А на данный момент это вот такая вот у нас технология. Вот таким вот образом вытягивать. Вот сейчас муж вытянет, как раз коровкам будет напоить. Кудись виїхати із селища неможливо. Жодного цивільного транспорту немає. Мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова привезли допомогу до Водяного уперше. Люди вдячні за підтримку. Спасибо ему, конечно, что он помогает нам. Все есть. И вермишель есть, и крупа есть, масло подсолнечное. Дают все нормально. Консервы. Все нормально. Спасибо. Наталія і Роман кажуть, живуть одним днем, не замислюються про майбутнє і понад усе чекають миру. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирюк, Сабиття, канал Україна.